чи будуть зміни от щодо тієї самої комендантської години. Начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул до нас доєднується. Доброго вам вечора, пане Олександре. І от, власне, про комендантську годину. Розкажіть нам, будь ласка, чи плануються у вас зміни? Доброго вечора. Після того, як завдячуючи героїзму і мужності наших солдат, орків, вигнали з правого берега річки Дніпро, безпекова ситуація у нас покращилась, безумовно. Ну, вже ворог не є в декілька кілометрів від Кривого Рогу. Але хай через річку Дніпро відстань до військ загарбників у нас біля 70 кілометрів. Тобто до нас достають і ракети, і шахіди, і дальнобійне РСЗО, таке як там Торнадо-С, Мерч. Тому через безпекову ситуацію ми не встановлюємо центральну ялинку, ми не встановлюємо ілюмінацію, нашу найгарнішу, тому що якраз напередодні війни, в рік перед війною, ми зробили дуже красиву ілюмінацію і в Парку Героїв, на соцмісті, і на проспекті Поштовому, але ми не вмикаємо і не встановлюємо. Комендантська година у нас буде. Вона не буде скорочуватись, тобто як зараз 23.00 до 5 ранку, комендантська година, так вона такою самою буде і у новорічну ніч. Але ми проводимо дуже велику кількість свят для діточок. Проводимо в палацах культури, на Кривий Ріг зберіг всі палаци культури. Там, де є укриття, і на ту кількість дітей, де можуть, ну, які вміщуються в укриття. Плюс у нас є велике концертне бомбосховище, там 400-500 людей може знаходитись. Там вже йдуть свята, новорічні вистави. Ми почали на День Святого Миколая 19 грудня і буду йти до Водохрещі до 19 січня. Туди безкоштовно запрошуються переглянути виставу, побути в резиденції Святого Миколая, різні інтерактиви, плюс подарунки, звичайно, дуже добрі. От за рахунок міста пройдуть біля 30 тисяч дітей. Це діти військових наших, діти рятівників, діти загиблих та пропавших безвісті, також обдаровані діти, діти з багатодітних сімей у скрутному становищі, діти-інваліди. Ну, тобто 30 тисяч діточок, просто більше ми не можемо зробити для більшої кількості через обмежену кількість місць, де ми це можемо проводити, і місць у сховищах. Але ми намагаємось декілька разів в день подарувати дітям таке занурення в казку і новорічну атмосферу через те, що все ж таки війна, йдуть бойові дії, постійні блекаути. Але ми намагаємось, щоб дітям було, ну, що згадати. Да, потім ще будемо всі згадувати, як ми проводили, зустрічали цей Новий рік під час війни. Дякуємо, пане Олександре. Знаєте, бажано, щоб вже наступного нового року ми це все згадували. Чого я і напередодні от Різдва і Нового року всім бажаю. Олександр Вілкул, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, був з нами на зв'язку, розповів про те, як місто готується до різдвяних свят. От, власне, такі деталі. Комендантська година змінюватись не буде. Але от деякі свого роду масові, але обмежені заходи для дітей місто все-таки організовує.